Вітаю, час новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Відсьогодні у Тернополі до Дня Збройних сил України стартує тиждень військового кіно. Розповів представник Державної служби з питань ветеранів та учасників АТО Микола Казюк. За його словами, у Палаці кіно безкоштовно показуватимуть документальні фільми про війну. Це кадри із цих фільмів. Це стрічки висота 307,5, перехрестя балу, Одесити на Донбасі, на схід, вибір, заміновані вірші. Та Луганський форпост. Сьогодні, 29 числа, буде показ фільму «Висота 307,5». Хочу звернути на нього окрему увагу, тому що це фільм про Дебальцевський котел, і в ньому є кадри про проходження військової служби та смерть трьох хлопців з Тернопільщини. Тому я впевнений, що будуть батьки, якщо вдасться їх привезти. Я запрошую всіх, як мінімум, подивитись, що відбувалося насправді в Дебальцевському котлі, і, по-друге, віддати шану цим батькам, в яких сталося таке велике горе. Наступні фільми будуть... Це буде «Дорога на схід», «Луганський форпост», «Перехрестя Балу» та інші. Вони всі є документальними, вони всі про війну на сході нашої держави, про різні ситуації, які відбувалися, різні періоди часу, в яких брали участь дуже багато хлопців з Тернопільщини, з різних військових частин. Я запрошую всіх, як молодих, так і старших, прийти на перегляди цих фільмів, тому що у нас дуже велика проблема зараз з тим, що багато людей вже втомилися від війни, і в основному це люди, які не мають жодного враження про війну, тому обов'язково їм треба прийти подивитися. Показуватимуть військове кіно щодня о 16-й годині до 6 грудня. Сім команд візьмуть участь у чоловічому волейбольному турнірі пам'яті Віктора Гурняка, який сьогодні розпочнеться у Тернополі. Про це новинам розповів керівник фізвиховання Тернопільського технічного коледжу Тарас Когут. За його словами, змагання стартують о 12-й, триватимуть 2 дні на 2 локаціях – у коледжі та у 28-й школі. Будуть 7 команд. Наша команда, буде команда з Луцька педінституту, буде команда з Бродів педучилища, наша ДУСІШ Тернопільська буде, Кременецький лісоколедж буде і медична академія наша. Сьогодні планується зробити групові ігри, а в суботу вже будуть стикові ігри за 1-3 місця. Віктор Гурняк, пам'яті якого втретє відбувається цей турнір, був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту. Брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014 року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів з поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. Так як він мій студент, я його дуже добре знаю, знаю його як людину. І в нас виникла така ідея, на нашій кафедрі виникла ідея такий турнір зорганізувати, щоб діти бачили, студенти наші бачили, і щоб вони вчилися трошки, що не тільки життя те, що тут в коледжі, але життя ще також і за межами коледжу, і воно буває таке, не таке, як ми собі це хочемо уявити. Сьогодні продовжать шукати 15-річного Віктора Грубіка із села Золота Слобода Козівського району. Його шукатимуть 7-й день. Хлопець зник у ніч з 21 на 22 листопада. Вчора його розшукували у лісах та чагарниках біля сіл Золота Слобода та Вівся Козівського району, повідомив чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.